Повернулася після 5 років мовчання до українського шоу-бізнесу та боротиметься за американський Гремі аж 8 номінаціях. Співачка та скрипалька Сія Ахет після творчої паузи презентувала у Києві новий альбом, в якому представила свою версію 13 всесвітньо відомих хітів. Платівку Асія записувала в Америці з одним із найвпливовіших музичних продюсерів Голлівуду Умберто Гатікою. Це музикальний продюсер, який записав всі альбоми Селін Діон, він записував Майкла Джексона, він працював з Барбарою Стрезанд. Нагадаємо, вперше в історії України новий альбом Ахет висунутий одразу на 8 номінацій на престижну премію Греммі. Я бы хотела, чтобы наша страна это оценила, и чтобы наши артисты не стеснялись, не боялись показывать свое творчество во всем мире и на другом континенте в том числе.